Більше про саміт НАТО і про санкції для Росії поговоримо із Ольгою Стефанишиною, віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Доброго вечора вам, пані Ольго. Вітаю, студія, вітаю, українці. Саміт G7 знову продемонстрував підтримку України з боку наших західних партнерів. Скажіть, які рішення стали для нас знаковими? Що можна назвати? Дійсно, цей саміт став саміт Великої сімки, став важливим з точки зору одного найважливішого меседжа про те, що країни Великої сімки, лідери Європейського Союзу, підтвердили, що вони підтримуватимуть Україну стільки, скільки це потрібно до нашої перемоги, і з точки зору фінансової стабільності, і з точки зору постачання зброї. На додаток до засідань у форматі Рамштайн і рішень, пов'язаних з членством України в ЄС, це був потужний сигнал. Нарешті лідери усвідомили, що історичні рішення залежать від них особисто. Для нас це важливо, адже ми знаємо, що війна, на жаль, не закінчиться вже завтра, або за тиждень, або за місяць. До нашої перемоги лідери будуть з нами. Ну, це був сигнал не лише для України, але й для Росії теж, я думаю. Як думаєте, там почули його і якою може бути реакція? Я думаю, що для Російської Федерації єдність лідерів і ті зміни, які сьогодні історичні мають місце, і з точки зору військової допомоги, підтримки України і віри в те, що демократія Україна має перемогти, це тотальний сюрприз Російської Федерації. А вже сьогодні, на п'ятий місяць війни, ми маємо перші наслідки фінансових санкційних обмежень. Це фінансовий дефолт Російської Федерації за зовнішніми зобов'язаннями. Тому будь-яке рішення щодо посилення санкцій, як, наприклад, в сфері газу та нафти, а також обмеження купівлі імпорту в ЄС та інші країни золота або діамантів російських, вони сприйматимуться ще більш серйозно. Але я думаю, що в першу чергу це сигнал для громадян Російської Федерації. Це вже такі рішення, як, наприклад, членство України в ЄС або потужна військова підтримка. Це ті рішення, які не можна замаскувати за будь-якою пропагандою. І я сподіваюся, громадяни Росії почнуть звертати на це увагу і вимагати від влади припинення війни і зміни влади. Ви кажете про наслідки від санкцій, які вже відчуває Росія. Олаф Шольц пообіцяв, що ця ціна буде ще зростати в майбутньому, хоча і не всі очікування санкційні були підтримані. А взагалі, чи є санкції аргументом для того, щоб зупинити наступ для росіян? Ми можемо побачити колись таке внаслідок дії санкцій? На жаль, санкції – це отрута повільної дії, тому це такий елемент тиску, який має нарощуватись, застосовуватись аж до повного фінансового колапсу російської економіки. Водночас перемогти Росію можна лише на полі бою, лише через військову перевагу, через деокупацію, звільнення наших територій, яке демотивує російську армію. Тому санкції мають збільшуватись, нарощуватись, щоб ми чекали ефекту від них не через 5 місяців, а вже зараз. Але важливим елементом санкцій те, що їх запровадження робить лідерів країн Європейського Союзу сильнішими, більш незалежними від самої Росії, а також це означає, що їх дія буде незворотньою. Росія, звичайно, зацікавлена лише в знятті санкцій і примушуванні України до мирних переговорів. Але ми вже чітко означили свою позицію стосовно того, що ми звільнимо наші всі території, але потім готові будемо сісти за стол переговорів. Володимир Зеленський провів нараду щодо підготовки до набуття членства в ЄС. Скажіть, які завдання на ній були озвучені президентом? Ми вважаємо, що навіть після отримання цього статусу важливо демонструвати стійкість та ефективність державної системи, державного сектору. Під час цієї наради ми, власне, на цьому робили акцент, адже ми визначили перелік пріоритетних законопроєктів, які проголосує, сподіваюсь, парламент найближчим часом. Ми затвердили дорожню карту реалізації рекомендацій Європейської комісії щодо за результатами рішення про надання Україні статусу кандидата, а також спланували, як взаємодіяти з тим, щоб на кінець цього року вийти вже на наступний етап наших відносин, пов'язаних з членством Україною в ЄС. Тому ми окреслили завдання. Важливо, що ця зустріч була за участі всієї гілок влади,
правоохоронних органів, Генеральної прокуратури, судової гілки влади, виконавчої, законодавчої. І сподіваюся, вже в цю п'ятницю у ході засідання парламенту, яке, можливо, відбудеться, буде відповідне голосування. Ви не один раз говорили про 30 євроінтеграційних законів до кінця року, які необхідно ухвалити. Це такий досить амбітний план. На вашу думку, чи вдасться його виконати? І якими мають бути перші кроки? Абсолютно це реалістично, адже, знову ж таки, ми не робимо нічого з нуля. Велика євроінтеграційна робота проводилась і в роки, які передували 24 лютому. В нас є напрацювання і законопроекти, які вже зареєстровані в парламенті в різних секторах, які допоможуть нам більше інтегруватись до європейського ринку, допомагаючи українському бізнесу зараз в умовах війни, спрощуючи процедури, пов'язані з торгівлею в Європейському Союзі. Тому ми готові, в нас є напрацювання, але більше того, ми вже починаємо роботу над підготовкою всього переліку законопроєктів, необхідного для виконання нашої угоди про асоціацію. Скажіть, а на шляху ухвалення цих законопроєктів, які можливі перепони або, можливо, помилки, яких важливо не допустити, що може завадити? На даний момент нам достатньо просто говорити про ухвалення цих законів, адже стосовно них є консенсус, вони є такими, що допомагають бізнесу, але найважчий етап лише попереду, адже ми почнемо перемовини щодо вступу до Європейського Союзу. Це буде означати, що ми матимемо відповідати всім політикам ЄС. І для цього ми маємо наростити спроможність в першу чергу міністерств, державних органів з тим, щоб балансувати між підтримкою національної економіки і інтеграцією в європейський ринок. Це надзвичайно складний процес. Ми починаємо до нього готуватись прямо зараз. Ви нещодавно сказали, що нас не можуть позбавити кандидатства, навіть в разі там невиконання умов. А чи не демотивує це, нічого не робити, не спонукає не виконувати умови? Я вже неодноразово апелювала до цього певного комплексу меншовартості. Насправді, рішення про надання статусу кандидата Україні, воно ухвалене за результатами великої оцінки наших досягнень у попередні роки. Я нагадаю, що це майже 70% виконання угоди про асоціацію, повна адміністративна спроможність державного сектору в умовах повномасштабної війни, а також велика довготривала підтверджена історія демократичних виборів і захисту прав людини. Тому це рішення ухвалено як такий кредит довіри тим реформам, які ми вже здійснили. Водночас, звичайно, ми не хочемо і не уявляємо себе в корзинці країн, які роками, десятиріччями чекають подальших кроків щодо інтеграції в Європейський Союз. І це і має бути основним драйвером реформ. І як ви можете спостерігати, вже сьогодні, менш ніж за тиждень після отримання статусу кандидата, президент скликає нараду, на якій ми визначаємо пріоритети нашої роботи до кінця року. Тому ця динаміка не буде зменшуватись, вона буде нарощуватись аж до приєднання України до Європейського Союзу. Тобто, на вашу думку, Україна не повторить долю Туреччини, яка вже десятиліттями йде до Євросоюзу? У нас різна історія, і в різні історичні часи все ж таки ми проходимо наш євроінтеграційний шлях. І в рамках адвокації рішення щодо кандидатства одним з найбільш важливих відкриттів для мене особисто було те, наскільки мало країнах є знають про те, скільки трансформацій, скільки можливостей є в нашій країні. Тому ми будемо працювати над цим, і 91% громадян, які прагнуть долучитись до повернутись до європейської родини, це наш основний драйвер. Дуже дякую вам за цю розмову. Я нагадаю глядачам, що це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Чекаємо вас іще. Дякую.